Переходимо до практичної частини. Насправді, підібрати якраз кейс для цієї практичної частини – це якраз досить складна задача. В силу того, що можна взяти, піти легшим шляхом, взяти якийсь вже підготовлений набір даних спеціально для навчання, на якому точно гарно працюють всі моделі. Та? Показати вам, як все класно працює. Ви будете знати, що Data Science точно класно всюди працює. Всі підуть задоволені, але моя задача не така. Я хочу вам показати місцями болючість цього процесу, як це все відбувається. Тобто в нас є Data Science Flow, та? Тобто проблема, де знайти дані, щось з ними зробити, перевірити, наскільки вони нам підходять, подати результати і деплой. Деплой ми робити не будемо. Передача результатів. Та? Тобто тут буде воно так, місцями, тобто це буде перша версія. Альфа-версія результатів. От, щоб ви розуміли, що тут не буде все ідеально. Чи що ми робимо? Розуміння проблеми. Проблему я придумала під конкретні реальні дані, але проблему я придумала сама. Так? В чому може бути наша бізнес-проблема? В нас є туристи, які їдуть в різні міста. Для прикладу візьмемо Сан-Франциско. От ви подивились на фоточках, Сан-Франциско – таке класне місце. Data Scientist там багато платять. Треба проїхати, подивитися, як там, так? Офігенно, так. Ну, от, бачите, люди кажуть, що офігенно. Ну, точно треба поїхати, подивитись, так? Холодно. Ну, от, пора року і так далі. От ви подумали, знайшли собі квиточок на літак, подивилися наявність, за готель ви не хочете багато платити, ви хочете собі зняти квартиру, наприклад, на Airbnb. Ви пішли на Airbnb, подивилися, що є квартири в різних районах. Ціна то різна, та? Від чого? Треба жити в Мішені. Де жити непонятно, якщо у вас немає спеціальних знань про доменну область, та? Де жити непонятно? В Окленді кльово жити, там багато даних і дешево. Крім того, якщо ви хочете погуляти по Сан-Франциско, вам бажано би знати, в які райони ходити, в які райони не ходити. Бо може десь багато чорних і небезпечно, так? Тому, що можна зробити? Що можна зробити? Можна зробити, наприклад, дві речі. Перша – аналіз даних криміногенної обстановки в кожному районі. І штука друга, яку можна потім при потребі навіть перевести в етап деплой, це якийсь аплікейшн, який визначає, де людина знаходиться. Якщо вона приходить в якийсь район, де її можуть пограбувати, аплікейшн і зразу там телефончик в неї вібрує і каже: ну, ти подумай, та? Або ти звідси швиденько втікаєш, або ти гуляєш далі, але далі ну, ми тебе попередили. Та? От придумали ми собі таку проблему, та? Як її вирішувати. Криміногенна обстановка, всі ці штуки, можна піти на, отут є ссилочка, San Francisco Open Data. Вони насправді мають дуже великі набори даних, відкриті, в різних сферах. В тому числі їхній police department, починаючи з 2003 року, публікує якраз всі випадки, які в них сталися у форматі, тобто там номер інцидента, до якої категорії він відноситься, тобто там крадіжки, пограбування, викрадення, суїцид, ну, тобто багато різних категорій, та? Робить опис, що там відбулось, плюс-мінус. З дати, вказує дату і час. З дати і часу вони додатково ще вказують, який це день тижня, додатковий бонус, та? Вказують, в якому це районі. І що було по результатах цього злочину, там, чи затримали когось, чи не затримали і так далі. Трупів не вказують, вони фактично свій резолюшн показують. Та? Вказують, яка це адреса, ну і крім того, дають географічні координати. Ну, тобто, інформація вже якась є, так? Ще мушу сказати, оця штука. В мене була думка показувати це, власне, в такому форматі. Це називається мова програмування R. Це якраз вона більше має всяких різних штучок для статистичного навчання. І показувати вам ідею. Де воно могло би виглядати, як це все відбувається? Цей весь код є, він весь є на гітхабі. І якщо вам буде цікаво, як саме це зроблено, ви собі підете і подивитесь.
Давайте повернемося до нашого. І по результатах того от маркдауна, що там є, тобто ви пишете код, розмічаєте його маркдауном, і потім у вас виходить така презентація. Нічого додатково робити не треба. Саме тому я наголошую, що це альфа-версія. Відповідно, так як додатково нічого не робилося, деякі речі можуть виглядати не дуже приємно, не дуже естетично, але саме мета цього і була вам показати, як це виглядає в першій версії. І що ще багато всього треба потім допилювати, якщо ви хочете це презентувати, наприклад, менеджменту. Ось, давайте подивимось. Значить, сходила я на цей сайт, завантажила, там є можливість експортувати дані в різних форматах. Я собі вибрала формат, який мені підходить, експортувала. От ці дані ми маємо, так? Бібліотеки, які для цього застосовуються, що ми будемо робити? Ми будемо робити препроцесінг даних, тобто їхню підготовку, ми будемо робити візуалізацію даних і будемо будувати невеличку модель. Для цього всього ми підключаємо додаткові бібліотеки. Далі. Оці дані, що в нас є, ми думаємо собі от про проблему злочинності. Та? Напевно, важливою по кількості злочинів може бути година. Та? Тобто, ну там зранку, в обід, ввечері, вночі є це. Тобто в Львові є райони, куди би я би вночі сама, напевно, не пішла б. Навіть в Львові. Я вже не кажу про Сан-Франциско, яке мені взагалі не знайоме. Та? Кажуть, що є міста і місця, де і вдень то краще не знаходитись, по суті. Можливо, важливий рік, якщо в них кількість злочинів зменшувалася або збільшувалася. Та? Типу. Можливо, важливий день. День – це можуть бути якісь свята, можуть бути вихідні. Ну, якщо ми говоримо про день в розрізі дати, то це може бути там Новий рік, державні свята, коли підвищується концентрація людей, відповідно, може підвищуватися концентрація злочинів. А може і ні. І може бути день тижня, тобто вихідні робочі дні. Ну і місяць в розрізі там, зима, літо і так далі. Тобто ми вводимо додаткові дані. Чомусь воно нам експортувало дані, починаючи з 2013 року. З цим можна розбиратися. Чому саме так? Але що ми бачимо, що в нас є там трошки даних за 2014 і 2015, кількість злочинів за рік приблизно однакова. Плюс ми можемо от порахувати, скільки злочинів було кожного дня і побудувати графік. І оця от лінія – це таке усереднене значення по цих днях, щоб було не отак великий оцей розкид, а щоб зрозуміти, куди рухається тренд. От щось тут в них сталося. Щось сталося хороше, напевно, бо загальна кількість злочинів зменшилась. Але може бути і другий нюанс. Вони на сайті пишуть, що в них помінялася структура районів. Це раз, і вони тепер це все збирають в іншій системі. Тобто, можливо, вони почали банальну міграцію в іншу систему. Ми цього не знаємо, але в нас от є отакі дані. Це теж треба враховувати. Так? Що ще можна зробити з цими даними? Візьмемо кожен район. Який ви там казали район? Куди селитись? Окленд. Окленд? Немає. Тут він, напевно... Місто. Ага. От я завжди пиячу в Мішені. От він четвертий. Ага, от четвертий. Ну, фактично, що ми тут бачимо? Бачимо, ми тут мало що. Бачимо, що цей графік дуже, дуже забитий різною кількістю точок. Єдине, що тут можна там більш-менш нормально зрозуміти, що цей район Саузерн, синенький. Що щось там, напевно, не дуже добре, так? От. І є якісь райони, в яких щось може бути краще. Та? Ну, тобто цей графік нам щось говорить, але досить мало. Давайте ми його перемалюємо по-другому. Оця штука, вона називається боксплот. Вона, в принципі, багато і досить часто лякає людей, коли вони бачать її вперше. А вона дуже класна саме для представлення даних. Оця от штука, так? От якщо ми уявимо всі дані, поділимо їх на чотири частини, тобто в нас є ті, що кількість дні, коли кількість злочинів була нижча, коли вища, і то, що посередині. Та? От ми всі дані ці сформуємо, і в нас є там дві точки. В ці дні було менше злочинів, ніж там в 75 випадках, ну це і складно пояснювати. О, квартилі, перфентилі, ну просто є люди, які знають, є люди, які не знають. Тим, які знають, і пояснювати не треба, а тим, які не знають, складно може бути. Значить, дивіться, хто не зрозумів, як я пояснила, той може йти в Вікіпедію, відкривати вкладочку квантилі, перфентилі,
Та? І брати першу квартиль, оце перша квартиль, оце остання квартиль. І далі ви собі почитаєте, і вам стане все дуже класно, все і зрозуміло. І так ми будуємо по кожному району. Тобто ми бачимо, що Саузерн – це взагалі щось там таке тяжке робиться, та є якісь райони Мішен. Та? От Мішен десь посередині. Насправді це не поділено по роках, тому ми не знаємо навіть в якому році це. Тобто це загальна картинка. Це можна побити по роках, можна побити по місяцях, коли там був Тарас і коли не був. Не бити все одно Саузерн, там шоста вулиця на Саузерн, це сама більша кримінальна вулиця. Бачите, людина володіє вже якимись знаннями про домен, так? От, ну, тобто тут ми вже можемо, в принципі, сказати, які райони більш безпечні, які менш безпечні, так? Йдемо далі. По днях тижня. Може бути варіант, що на вихідних, в п'ятницю, особливо, та, щось стається. Тобто, та, ми не знаємо, в яких районах, знову ж таки. Це можна бити окремо, дивитися цю картинку по окремому району. Зараз у нас це загальна картинка за 3 роки, по факту, у всіх районах, по днях тижня. Але ми можемо зробити таке припущення, що, в принципі, напевно, день тижня теж може нам допомогти якось, та? Визначити, коли людині краще гуляти по Сан-Франциско в деяких районах, а коли ні. Категорії злочинів. Категорій є дуже багато. Я постаралася їх вмістити всі, тому я буду... я думаю, збільшення нам сильно не поможе. Дивитися тільки дві, да? Марихуана і зґвалтування. Якщо нас цікавить, де гуляти по Сан-Франциско, залежно, що ми шукаємо. Якщо ми хочемо уникнути крадіжок, то нам... Тобто тут треба дуже чітко сформувати задачу, наша цільова аудиторія. Бізнес-проблема. Тобто, якщо я припускаю тут і далі, що людина хоче уникнути крадіжок, пограбувань і всяких оцих речей, які з цим пов'язані. Та? Ну, ми бачимо, що взагалі там, що в Сан-Франциско найбільше, це крадуть. Все решта якось так от, Саул – це, по-моєму, напад, викрадають автомобілі, вандалізм. Там щось, я бачу слово «секс» відразу. Так. То, що тебе цікавить, є порнографія. Є ще порнографія, проституціон, гемблінг і всякі такі штуки. Дракс. І ще тут є от дракс, наркотикс, насправді ця проблема теж є. Там? Це не проблема. Ну, поліція вважає, добре, інциденти. А що це ці от крапочки там зверху? Бо я квартилі, презентилі розумію, а от крапочки що це? Це така штука, як outlier. Що вона означає? Ви знаєте? Я знаю. Для тих, хто не знає, це речі, це такі випадки, такі точки даних, які взагалі не типові. Тобто, якщо в нас є там 4000 крадіжок, це був якийсь один день, який не показує загальну ситуацію, але тих 4000 крадіжок було. Але це не типово. Тобто ми можемо, в принципі, якщо ми будуємо якусь модель, то цими 4000 ми можемо знехтувати і вважати, що вони там... По-моєму, конкретне правило, якщо воно там не впадає в міжквартальну відстань, то воно там вважається... Та. Тобто... ця висота тої коробки, і типу, якщо вона не впадає в висоту тої коробки, то оплаєм. Все, що сказав Юра, є в Вікіпедії. Там можна посидіти, подумати, подивитися, як все будується, як будуються оці штуки. От. Так. Оті, зокрема, оті пограбування, більшість зверху. На даному графіку по днях, ну, від точки зверху по днях, так? Так, тобто це пораховано, ні, це не, це в загальному, це в загальному, чекайте, зараз я подумаю. Це в загальному. Ну, тобто, чого було 4 тисячі? По крадіжок. За 3 роки? За 3 роки. Ага. Так, будемо дивитися оці крадіжки і пограбування. Значить, нагадую, альфа-версія, та? Тобто ми не вимагаємо екстра класного UI-UX. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що крадуть всюди. Крадуть всюди, десь більше, десь менше, але це є такий нюанс.
Що ми можемо зробити? Проблема яка? Проблема цієї візуалізації, що якщо ми малюємо крапку, і в нас в якомусь районі цих крапок більше, вони просто зливаються в одну кучу. Тобто ми не знаємо, де дуже багато крадуть. Воно просто розмите. Тому давайте ми попробуємо намалювати місця, де от дуже крадуть. Та? Оце червоненьким, це там дуже крадуть. Тобто концентрація цих точок там більше, ніж тут, наприклад. Хто нам ночі там підсвічує? Ну, я підозрюю, що там і ходити, можливо, не дуже безпечно. Вона дерево вилізла і не крадуть. От. Але наша задача була, якщо ви пам'ятаєте, як ми це сформулювали, що ми щось робимо для того, щоб сказати, що отут є якесь таке місце, де з більшою ймовірністю вас можуть пограбувати, обікрасти або вкрасти ваш автомобіль, що, в принципі, може бути теж релевантно сюди. Та? Тобто, які категорії ми сюди відносимо? Насправді, це моє бачення цієї предметної області, тобто ще сюди можна включити якісь інші категорії, які теж можуть бути загрозливі. Речі, наприклад, як крадіжка зі взломом, сюди не входять. Домашні скандали сюди не входять. Тому що Police Department пише звіт по всіх випадках, по яких їх викликали. Власне, оце то, що ми сюди включаємо. І далі будемо аналізувати тільки ці дані. Подивимося, от частка цих злочинів у кожному районі. Та? Тут воно трошки перевернуто, так, щоб було краще видно. Та? Тобто циферки будуть внизу. Та? От, ну, бачимо, що цей Саузерн, це там і крадуть найбільше, і взагалі там якось не дуже ок знаходитись. Є райони Річмонд, Парк, Тендерлойн. Ну, там може й варто жити чи гуляти, не знаю, чи там є щось цікаве. Це вже інше дослідження. Та? Наскільки там цікаво, але частку бачимо, що Саузерн – це якийсь такий не дуже хороший район. Далі про UI і про те, що це. Як бачите, тут ми бачимо загальну тенденцію, тобто фактично по кожному типу цих злочинів у нас епіцентр, знову ж таки, в цьому Саузерні. Насправді, отут десь оцей Саузерн. А, до речі, було б ще цікаво порівняти населення районів, бо може там просто багато людей живе. В мене була така думка, але до неї я ще не дійшла. До цього фішка в тому, що можуть ні воровати в районі, де ніхто не живе. Можуть, так. Тобто кількість злочинів у Львові завжди буде більше, ніж кількість злочинів у селі під Львовом. Просто бо народу більше. Деякі туристи там, які знаходяться, вони можуть там не жити. Насправді цей графік ще для того, щоб його презентувати далі, кудись красиво, з ним ще треба бавитись і бавитись. Можливо, перемальовувати його взагалі не цим інструментом, і так, щоб він доносив інформацію. Тут ми зрозуміли основну суть. Тобто наше завдання – пройтись через весь цей етап аналізу даних, як можна крутити дані, що можна подивитись. Тобто бачимо, що всі райони в Саузерні щось не так. Далі. Знайдемо інший підхід, та взяти місця, де і порахувати, за якою адресою, так як в нас є адреса, можна порахувати кількість злочинів за цією адресою. Тобто беремо N адрес, де зареєстровано багато випадків за цих от категорій, і маємо вже якісь точки, відповідно, якщо людина наближається до цієї точки, в якомусь радіусі можна казати, от ви наближаєтесь до такого місця, дивіться, щоб вас там не пограбували, по суті. І от те, що ми знайшли найбільш небезпечні локейшени, будуємо їх на карті. Фактично, чим більше випадків злочинів зареєстровано, тим більший оцей червоний кружочок. Тобто отут є одна адреса, от вона так такою великою виглядає, це не весь цей район, це насправді одна точка такого здорового розміру. Тобто поліція така, сидять, все знають, де відбуваються всі проблеми, і такі, що ж робити? Насправді, якщо б ви працювали для Police Department, і у вас стояла би задача, куди відправити більше поліцейських для патрулювання, то логічно було б їх десь відправити, десь отут, щоб вони вже зразу сиділи і зразу ловили, так? Але там часто рації крадуть їм.
якомусь машинному шкалі. Ну, до речі, цікаво, можливо, вони це теж вносять, бо там, де опис крадіжки, там же ж є опис крадіжки. А, там, тому можливий варіант, що це теж можна відзначити. Тобто, в принципі, навіть після оцього от простої порівняно простої обробки даних, та, що ви можете знати, ви вже можете запропонувати якийсь простий аплікейшн вашим користувачам. І сказати, що от квартири от за цими адресами лучше не знімайте, так? Ну, сам весь прикол, що це центр міста, знаєш, це все одно, що сказати, що в нас в районі ратуші і оперного більше всього там, не знаю, дури. Перша ітерація. Ви вже можете це потім подивитися. І подивитися, що, ну, з одного боку, ця модель буде працювати. Бо, в принципі, якщо врахувати, що в моделі біля ратуші найбільше дурять чи там крадуть, це теж правда, так? В районі, де ніхто не живе, такої проблеми не буде. Ваша модель працює правильно. Даєш оптимізацію. Тут трошки така буде штучна річ в силу того, що цей набір даних репрезентує лише ті злочини, які зареєстровані, де когось зловили. Тобто там точно є злочин, так? Тобто тих випадків, коли злочин не відбувся, ми не знаємо. Або за обопільної згоди. Ні, ну тобто, якщо не було. Тобто в нас немає цієї інформації. Тому що найбільш прикольно це було б якраз показати якусь модель, яка би могла обчислити ймовірність того, що вас там пограбують в тому районі. Але так як в нас даних якби не дуже під це є, так? А етап побудови якоїсь предиктивної моделі я вам все-таки хочу показати. Тому ми на цих даних, що в нас є, ми будемо визначати, що от якщо злочин відбувся, то чи це злочин, який належить до цих загроз для туристів, чи це якийсь інший злочин, та, по суті. От. Тобто передбачати ми будемо все. Там було дуже багато питань до валідації в першій частині. От саме для того, щоб перевірити, як працює наша модель, працює, не працює, зрозуміти, що ми отримали, ми якраз ізолюємо 20% даних і на них будемо модель тестувати. Вчити ми будемо, ми візьмемо 80% даних і на них застосуємо. Питання. Так. 80 і 20. Звідки таке? Загальне правило. Ну, можна брати 90 і 10, можна брати 60 і 40. Взагалі паріто так по-хорошому. Це машинне навчання. Так. А, так. То це не так. 80-20, як ми далі. Тут підходів є кілька. Можна брати просто рандомно. В даному випадку ми просто беремо рандомно. Так? Можна брати, враховуючи, що у нас є часова складова, можна брати там парні тижні, непарні тижні. Так? Типу, ну, та, щоб у нас був баланс. Чи навпаки. Залежно від того, якщо б ми передбачали кількість злочинів у наступному періоді, так? То можна було б взяти частину даних в кінці, ізолювати їх і вважати, що от це наше майбутнє, яке там просто посунулось. Так? Тобто залежно від задачі. Тут ми беремо просто рандом. Значить, дивіться, метод, який ми будемо застосовувати. Чому я хочу вибрати саме цей метод? Це метод naive bias. Фактично є два підходи в статистиці. Фактично є два підходи. Перший – це частотний або фріквентіст, тобто всі пам'ятають з курсу статистики в університеті та в школі. Ні, ну я хотіла сказати в школі, але згадала, що в школі цьому, по-моєму, не вчать. Коли ви підкидаєте монетку, підкидаєте, і після якогось разу ви можете казати, що от ймовірність випадання там орла чи решки така. Так? Тобто частотний підхід, ми беремо щось, проводимо експеримент і повторюємо його багато-багато разів. І дивимося, які в нас розподіл ймовірностей виходить в кінці. Байєсівський підхід більш близький людям в повсякденному житті. Тобто, як це може працювати? От недавно запустили ці тексти.org, таку гру «Вгадай зарплату депутата чи посадовця по його декларації». Та? Тобто, фактично, як це може працювати? Та? От біля вас поселилася інша форма, як це може працювати. Ви живете в новобудові, у вас з'явився сусід. Яка ймовірність, що він корупціонер?
Ну, скажімо так, одна друга, або корупціонер, або ні, так? От, а якщо це та, ну, говоримо така звичайна новобудова, ну, ви не знаєте, так? Тут приїхала людина, та, і ви бачите, що виходить він із великого чорного джипа. Айтішник подумав. Ні, ну, ви подумали, ми говоримо тільки в контексті корупціонер чи ні. Тобто внутрішньо ймовірність того, що він корупціонер для вас, зросла. Але чому вона зросла? Бо ви знаєте, що якщо людина корупціонер, то в певному, в певній кількості випадків, в дуже багатьох, да, скажімо так навіть, у неї є великий чорний джип. Ви знаєте, що якщо людина корупціонер, то в неї є джип, та? І ймовірність, тому ваша система перебудувала. Ймовірність, ви думаєте, о, може це. Це, напевно, бабуньки біля під'їзду. Тобто вони бачать якусь ознаку. Так, і якщо ви знаєте, що в цієї людини офіційна зарплата 2000 гривень, ваша внутрішня ймовірність знову перебудувалась, а якщо ви ще знали, що в нього є там хатка в Іспанії на 200 квадратів на березі моря, та ваша внутрішня впевненість каже, що ймовірність того, що він корупціонер, уже там 0,95, так? Я думаю, що він удачно женився. Ні, ну, ні, ми не можемо стверджувати, що він корупціонер. Ми просто оцінюємо ймовірність цього. Ми не називаємо людину корупціонером, ми просто думаємо, що ймовірність співвіднести його з корупціонерами, так? От. От, ну, фактично саме так працює. Тобто, якщо от, бачиш, навіть сі так гарно співпало, клас, корупціонер, та, типу, насправді тут це клас, але ми можемо підміняти корупціонер, ікс – це то, що в нього є, та, і фактично ми не можемо напряму поміряти ймовірність того, що людина конкретно є корупціонером чи ні. Ми можемо це оцінити через ймовірність того, що от корупціонери мають там великі будиночки на березі в певній локації, чи дачу в Сокільниках, да? Чи якісь речі. Взагалі треба ще при цьому оцінювати загальну ймовірність, чи скільки в нас корупціонерів є в Україні, та? Тобто це P від C, це ймовірність, наскільки цей, і скільки людей взагалі мають чорні джипи. Може це взагалі айтішник, ні? Тобто, насправді, може, взагалі всі мають чорні джипи. Чому ми рішили? Ну, тобто, якщо всі мають чорні джипи, то і корупціонери мають чорні джипи, так? Ну, по факту. Тому цю ймовірність теж треба враховувати. Якщо в якомусь регіоні просто тільки наявні чорного кольору джипи, тобто це ж не говорить. Це ні про що не говорить. Ми беремо модель і пробуємо з її допомогою пояснити якусь реальність. Ну, реальність завжди буде складніша, ніж наша модель. Ми завжди спрощуємо. Звідки ви самі знаєте, як виглядає корупціонер і що він має? Я не знаю. Це мої внутрішні. Я просто кажу, що цей підхід більш близький людям. Тобто ми ж не можемо опитати всіх людей, корупціонер ви чи ні. Це ж нам нічого не дасть. Ну, один з варіантів піти і запитати. Ви корупціонер? Ні. Ви корупціонер? Ні. Треба соцмережу для корупціонерів. А, ще момент, про який треба сказати. Це не просто байос, та, а наїв байос. Тобто, фактично тут, що тут зображено? Тут зображено тільки якийсь один атрибут. Тобто, якщо в нас є, наприклад, чорний джип, а якщо в нас цих атрибутів є багато, тобто там родичі, квартири, не знаю, сім'я, як вони себе поводять і так далі, це є набір атрибутів. І отриманням того, що це корупціонер чи ні, ми отримуємо перемноженням цих ймовірностей, але основна гіпотеза, яка лежить в основі, що ці речі незалежні між собою. Тобто, якщо ми беремо кожну ознаку, що вона є незалежна. Насправді це дуже такий радикальна гіпотеза, і саме тому вона наїв. Але що саме цікаве, не дивлячись на те, що воно наїв і дуже таке притягнуте, та, бо насправді дуже багато речей між собою пов'язані, цей метод працює. Тобто, що класно? Воно працює. Ну, всі методи так працюють. Чесно кажучи, чим більше ви просто без всяких методів машин-лернінга ви особисто будете вивчати корупціонерів, тим краще ви будете визначати, хто є хто. І потім будете казати по виразу обличчя. Я думаю, що він там зачіска не така. Тут буде невеличка реклама АР.
Невеличка реклама R полягає в тому, що от в нас є підготовлений датасет. Та? Ми не проводимо якихось додаткових маніпуляцій. Тобто, якщо ми би говорили про Python, фактично кожен район. Та? От якщо ми говоримо про дані, нам треба сказати... Давайте не будемо заглиблюватися в Python насправді, тому що це більш така, хто знає про кодування, one-hot encoding і так далі, то ті і так це знають, а хто не знає, тому прийдеться з тим стикнутись. Я просто скажу, що таке є і вам прийдеться з ним стикнутись. В R можна це не робити, тобто можна взяти просто дані в тому форматі, в якому вони є, тобто це стопчик з районами, днями тижня і годинами. Просто сказати, які дані ми тренуємо. І оцей параметр Laplace, це просто яка штука, що якщо ви даних раніше не бачили, і там будете ділити просто, то у вас вийде діління на ноль, що якби не дуже гарно, да? З точки зору, як мінімум, класичної математики. І це погано для вашої моделі, саме тому додається додатковий коефіцієнт, який просто дає можливість оцінити подію дані, по яких ми ще не бачили, як в дуже низьку. От, що тут можна бачити? Значить, верхню частину можете дуже сильно не заглиблюватись, це просто опис моделі, що ми його тренуємо. По summary. Це summary є теж вже вбудовано в R, нічого додаткового робити не треба. Значить, ми маємо, що загальна ймовірність, нагадую, що ми передбачаємо. А то ми почали по корупціонерах, і, можливо, хтось трошки відволікся. Значить, у нас є злочини. Якщо стався злочин, ми передбачаємо, чи це злочин, який загрожував туристам, чи ні. Значить, в більшості випадків цей злочин от з ймовірністю 57%, якщо ми так округлюємо, це злочин, який до туристів має мало відношення, 42%, належить до цих категорій. Якщо ми вносимо це, якщо ми беремо вже по районах, тут ми можемо оцінити просто, що більше, що менше. Тобто, якщо ми говоримо про район, де наш улюблений район Southern, так? От, тут більше от якраз туристам, більше злочинів, які були вчинені, якраз належать до категорії, які можуть загрожувати туристам. От. Так, і чекайте, там ще є. Ну, не вмістилось. І це оцінюється... Ці цифри, це не кількість, це ймовірність. Тобто, якщо ми говоримо, що в цьому районі стався злочин, і цей район Southern, то швидше всього цей злочин належав до категорій, які от загрожують туристам. Якщо ні, то до інших категорій, куди входять набір всього. Так. Скажіть, будь ласка, це, що ви показуєте, ясно, то є результати того методу bias, чи не bias. Це вже результат. Це опис моделі. Тобто у нас є ця модель, і по тих даних, які в нас є, це потренування, це не валідація моделі. Це просто на тих даних, що є. Ми кажемо, що от по тому, що ми вивчили, ми вважаємо, ну, добре, наша модель каже, що було б вважати, що от кількість, ймовірність туристичного злочину, якщо це була неділя, буде вищою. Це результат обробки 89%. Так. А є якісь дані про точність тих ймовірностей? Так, зараз чекайте. Основний метод перевірки того, наскільки ваша модель працює, так? Взяти ізольовані тестові дані, зробити по них прогноз, тобто якщо вважати, що от ці дані ви не бачили, та, і от вам прийшли дані, наприклад, район такий-то, година, ніч, ну, час доби, ніч, там, наприклад, перша година ночі, день п'ятниця. Та? Оцініть, будь ласка, ймовірність, що тут відбувся злочин. Оцініть, будь ласка, чи це на туриста напало, чи це, можливо, проблема місцевого жителя. От. І тут, що в нас є? Є різні методи. Метод перший – взяти точність. Тобто, коли ми кажемо, що у нас був не туристичний злочин, і ми передбачили не туристичний злочин, був туристичний злочин, і ми передбачили туристичний злочин. Та? Тобто це все правда. Ми кількість випадків, коли ми сказали, що це правда,
додали, поділили на загальну кількість випадків, сказали, наприклад, наша точність 73%. От. Взяли іншу модель, порахували точність таким самим чином там, коли, от дивіться, тут точність вища. Там? Класно. Але нам цей метод зараз не дуже підходить. Не дуже підходить він нам в розрізі того, як ми сформулювали проблему. Тобто, якщо ми сформулювали проблему, що нам цікаво попереджати користувача про те, що з ним може щось статися, то якщо ми, наприклад, весь час кажемо йому, от точно щось станеться, точно щось станеться, точно щось станеться, точність у нас буде там, загальна ймовірність була там в районі 42%. Да? Тобто ми можемо сказати, що з точністю 42%, якщо ми весь час користувачу кажемо, що ти туди не ходи, там щось буде, так? В 42 випадках відсотків щось таки є, ми праві, точність. Ну, все класно, так? Але це не зовсім правильно з точки зору, як працює ця річ, так? Тобто, ну, хто ж вам повірить, якщо ви в кожному районі кажете, що, ну, от точно буде, так? З іншого боку, якщо ви кажете всюди, що точно з вами нічого не станеться, точно нічого не станеться, у вас точність уже вища, так? 50, я не пам'ятаю, 57, так? 57. 58. Так, там округлити, 58. Друга модель краща, та? Тобто весь час кажемо, що нічого не сталося. Але людина пішла в район, де живуть чорношкірі люди, її там пограбували, і вона не задоволена вашим аплікейшеном. Це якби теж не зовсім правильно. Тобто нам цікаві випадки, все-таки, щоб, якщо ми сказали, ну, навіть тут дуже цікавий варіант, тому що нам варіант, що ми сказали, що щось буде, і з людиною щось буде, це якби, ну, на... Хороший варіант для метрики, та? Але нам би, в принципі, по-людськи хотілося б, щоб ця цифра була менша. Та? Тобто хотілося б, щоб ми сказали, що да, з тобою щось буде, а з нею там нічого не відбулося. По суті, так? Щось відбулося, ні, зараз. Зачекай. Але насправді нам більш цікаво от, оптимізувати оцю штуку. Та? Тобто, там. І є така штука, от в мене стоїть як картинка, що от є помилки першого типу і другого типу. Так? Тобто треба оптимізувати все-таки. Про що я хочу вам тут розповісти насправді? Як ви бачите, наше рішення не ідеальне. У нас є багато варіантів, коли ми сказали ні, а там було якийсь злочин, і навпаки. Та? Тобто у нас є помилки як першого типу, так і другого типу. Є ще багато різних методів, як підвищити точність. Це залежить від того, яку задачу ви вирішуєте, що для неї важливо. Тобто брати просто якусь метрику і міряти по ній чисто через те, що всі так роблять. Тобто брати, наприклад, метрику точності і оцінювати нею, бо всі так роблять. Якщо точність автомобіля без водія, та? 99, він, от він рухається, та? От якщо поміряти метрику точності, наскільки він класно, ну, правильно оцінює ситуацію в різних випадках, якщо там буде 99%, точність 99%, це звучить класно. 99% супер. Але якщо ми візьмемо це, поділимо посекундно, візьмемо, наприклад, 100 секунд, і будемо вважати, що в кожних 100 секунд, ну це вже цей де частотний підхід, та? Що з цих 100 секунд в одному випадку він помиляється, тобто кожних 100 секунд автомобіль неправильно оцінює ситуацію. Ну, тобто, ймовірність, що ви далеко не заїдете, дуже висока. Та? Хто здавав екзамен з водіння, той пам'ятає, та? Типу, що треба не зробити жодної помилки. Що точність в цьому випадку має бути 100% насправді оцінка ситуації. Вона швидше, давай. От, ну, власне, це все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти.